Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Не вдалося і Селюкс організувати свою атаку. Зараз момент, як тут не забиває. Залишився стояти на місці Яценко і втратив дійсно хорошу нагоду, оскільки класним був простір у виконанні Левчука. Левчук зараз сам б'є і прямісінько у дальній кут відправляє м'яч Олександр Левчук. Загалом потрібно говорити про те, що все-таки у досить в'язкій боротьбі у нас проходить цей матч. Яценко, Яценко виходить від навіть! І Яценко забиває! Селюкс, а от перша шостокарта саме у Кобе. Так, і, власне, ось перша передумова для Кобе. Лише один футболіст у стінці. Чередніченко, рикошет. Неприємний від Орлова. Може набрати 7 пунктів після 3 зіграних матчів і впритул наблизитися до трійки лідерів. А зараз можна було третє забивати, але... Що ж, закидання вперед, останні миттєвості. Ну і все. На цьому у нас завершується цей поєдинок. Отож, все-таки третє поспіль Альфа. Ярослав, ви, на жаль, сьогодні програли. Перша поразка в турнірі. Майже кожну гру пропускали першими, а сьогодні ось не вийшло створити камбек. Як вважаєш, що не вийшло? І поділились, будь ласка, емоціями на гру. Ну, звичайно, дуже засмучені, звичайно. Що не вийшло? Ну, як завжди, не кидаємося на гравців, не дограємо зі своїми гравцями. Цього разу не вийшло камбеку, дуже багато моментів не реалізували. Того разу моменти ми свої реалізували, тому вийшов камбек. Цього разу не вийшло. Але ж грати камбеками весь час не можна, тому отака ситуація. Треба просто грати надійніше, реалізувати свої моменти, догравати з гравцями і все буде чудово. Наскільки наразі для вас є критичною поразка, та що ти скажеш по супернику? Поразка є критичною, тому що я не вважаю це самою сильною командою нашої групи. Ми виграли, наприклад, в Карпатських мінеральних вод. Ця команда була мені тяжча, там було тяжче грати і свої можливості. Ну так. Але ми забили там свої моменти, тут ми свої моменти не забили. Ну, це сильна втрата, це дуже можуть вдарити нам в кінці сезону. Тому треба рухатися, набирати очки по максимуму. Кого виділиш сьогодні і по супернику все ж? По супернику ви сказали? По супернику нема кого виділяти. Всі зіграли плюс-мінус вони однаково. У нас також немає кого виділяти. Дуже багато пасів не виходило. Ну, нема кого виділити, щоб там на себе дуже сильно потащили, як кажуть. Немає. Дякую своїй команді. В будь-якому випадку всі засмучені, зрозуміло, всі хотіли виграти. Тому... Ярославе, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки, головне без травм і в подальшому бажаю вам успіхів. Ярослав Коваль, капітан колективу «Альфа». Представтесь, будь ласка. Саша. Прізвище.
Яценко. Яценко Олександр, капітан колективу «Селюкс». Саш, ну, по-перше, вітаю вас з перемогою. Кажуть, як назвати корабль, так він і попливе. Правильно. Що означає «Селюкс»? «Селюкс» — це те, що ми всі села. Ага. Переставляємо, типу, село. Типу, абстрактне таке. Угу. Тобто і... Цікаво. А по грі що ви скажете? По ігрі, а наскільки це, наскільки така назва дає вам така перевагу в грі? Дає нам мотивацію грати, щоб захистити честь села. Да, дає мотивацію. А ігра, типу, погода класна, типу, дуже прикольно, що вже. Це теж додає вам кондиції плюс 10 до ваших... Бігли там, типу, в жару, типу, працювати, так що... Тобто ось що. Я зрозумів, кого сьогодні виділиш, що скажеш по супернику і наскільки задоволений грав? Всі зіграли хорошо, типу, супернік теж хорошо зіграв, всі, типу, плотна гра була, тяжело було з ними грати. По лізі, що ти скажеш, цікаво вам, ну, кого вважаєш фаворитом? Моя перша ігра, типу, в цьому сезоні, так що я ще не знаю, думаю, що всі хороші команди. Саш, дякую за ваш коментар. Бажаю продовжити в тому ж дусі, головне без травм. Олександр Яценко, капітан колективу «Селюкс».